Дивитися арт-центр. Впевнена, що такого ви ще не бачили. Полотна із зображеними на них людьми, яких можна роздягати. І не те, що можна, бо якось воно навіть виходило, що треба, тому що, власне, в тому полягав задум художниці, і для того вона от придумала той магнітний одяг, який ми отак легким порохом своєї руки могли легко від'єднати від полотна. Місце проведення такого мистецького проєкту – галерея «Масло». А додумалася до такої провокації оця тендітна, сором'язлива художниця з Києва Олена Науменко. Вдатися до цього прийому із роздяганням їй захотілося, по-перше, для того, щоб залучити нас, як це зараз модно, до активної взаємодії зі своїми роботами. Ну, а по-друге, та гра з роздяганням була для Олени, а отже, мала стати і для нас, поштовхом для рефлексування. Наприклад, з приводу того, чим є для нас одяг, що хочемо за ним сховати, чи готові сприйняти себе такими, як є. Втім, перелік цих запитань, як ви розумієте, умовний, бо переважало тут інше – на хвильку перетворити нас на дослідників – себе, своїх стосунків зі світом, з предметами або ж з людьми. І це дослідження було часом, як проба ногою товщини криги – провалиться чи витримає? Як далеко зможу зайти особисто я? І чи це потрібно для мене насправді – заходити далеко? Цей проєкт такий, знаєте, пізнавальний, тобто, що є люди в одязі і які вони стають без одягу. Що вони представляють одягнення, яку інформацію вони несуть, і що з ними відбувається, коли вони залишаються оголеними, наодинці, самими собою, і що вони представляють тоді. Мені здається, що коли людина оголена, вона справжня, це зрозуміло, а коли вона одягає на себе такий одяг, і цей одяг несе інформацію. Тобто вона вже несе якийсь посил іншим людям. Мені багато речей було цікаво зробити. Мені цікаво взагалі спостерігати за відвідувачами, які роздягають людей, які роздягають ці моделі. Як вони до цього ставляться, їх якісь переживання. І це цікаво роздивлятися на відкритті, звичайно. Ще цікаво така подолати цей бар'єр, що картини не можна трогати руками, торкатися їх. Тобто мої картини можна торкатися руками, можна там їх знімати, одягати, так, без фанатизму, звичайно. Але це вони інтерактивні. Я не дуже люблю це слово, але це є інтерактивне така, це подолання оцього бар'єру. І це взагалі, мабуть, кожен може задуматися, що відбувається із ним, коли він там знімає одяг, одягає, як він ставиться до себе оголеним. Тобто деякі люди, наприклад, мені взагалі здається, що бояться залишитися сам на сам перед дзеркалом оголеним. І це не погано і не добре, це отак є. Тобто я теж не дуже на себе люблю дивитися, чесно кажучи. Це якісь подолання, яких може комплексів, розумієте? І моєго особисто, я не кажу, що я така безкомплексна, я така хоба там роздяглася. І ці люди, вони теж, їм було важко роздягнутися. Це мої друзі, і вони взагалі до моди ставляться, це модники. Ці мої друзі, тут є художники, тут взагалі люди мистецтва мої зображені. І вони теж, їм було важко роздягнутися, але вони це зробили задля мистецтва. Сама Олена каже про себе, що працює в стилі критичного реалізму і вважає себе художником-класиком. Їй подобається класичне мистецтво, але таке, яке вбирає в себе вібрації і фарби сьогоднішнього дня. Тобто воно має бути прив'язане до часу, в якому ти живеш. І робить вона цю прив'язку не через те, що це модно, а просто через те, що це цікаво особисто їй. Якщо роздягнути мої модели, зняти з них там, вони там деякі є там взуття на них є, намальоване вже, вони не знімаються.
Але якщо їх роздягнути, це буде класична модель, академічна модель, яку я малювала там в академії там 6 років, наприклад. Коли я одягаю одяг на них, це там галерист такий-то, там сценарист такий-то, художник такий-то. Тобто я про що я кажу, що одяг це як він ідентифікує людину, так? Я одягаю це галеристка, я роздягаю це модель, це просто людина, яка завгодно. Постерігаючи за людьми, можна зробити якийсь висновок? Небагато висновків. Ну, мені здається, що от коли людина, яка приходить на виставку, починає там роздягати модель, можна якось спостерігати, чи сором'язлива ця людина, так? Чи взагалі от на той виставці, яка вона була в Києві, там взагалі було видно, от, наприклад, хлопців, які цікавляться хлопцями. Розумієте? Тобто я не хочу там, я не для цього спостерігала, але я помітила такі, тобто вони підходять до хлопців і їм цікавіше більш там зняти джинси з хлопця, ніж там дівчата їх взагалі не цікавили. Це теж цікавий такий момент. Деякі так знімають цей одяг і так «Уай!» Ну, от по-різному. Діти, вони такі простіше до цього ставляться. Ну, тому що в них ще немає якихось, мені здається, комплексів. Отак. Знаєте, я також спробувала роздягнути одну модель. От хотілося побачити, як працює той магнітний одяг. Ну, також цікаво було от перевірити якісь свої відчуття і зрозуміти, в чому там прикол. Ну, що я хочу сказати, от було таке враження, ніби ти заходиш от в чийсь приватний простір і от просто користаєшся тим, що люди такі розпластані на полотні, і вони не можуть тобі дати по руках. Як завжди, набагато цікавіше було спостерігати за тим, як це роблять інші, дивитися на їхню реакцію і розпитувати потім про те, от що вони відчувають. Дуже цікаво, і я сподіваюся, що це не перший, не останній раз у нас в місті, тому зараз буде. Дуже цікаво. Класно, що можна потрогати. Весело. Ви вже пробували? Так, ми вже пробували. Як? Інтересно. Вовлікає. Враження взагалі від виставки чудові, тому що це мені нагадало такі дитинські паперові ляльки, в які ми гралися, вирізали одяг. І дуже чудово, що це таке контактне мистецтво, яке можна відчути руками, не просто подивитися, споглядати, а відчути, як це. Ну і в певній мірі теж митцем, щоб себе відчути, тому що можна зняти, одягнути. Дуже цікавий підхід. Була якась незручність, коли роздягали? Ну, абсолютно ні, все так, звичайно. Странно, необычно, но очень забавно. На чому себе зловили в першу чергу, коли треба було якийсь бар'єр подолати? Ні, я художник, мені просто. І для мене тут немає ніякого бар'єра, я к обнаженій натурі відношусь, як будь-який художник, тобто спокійно і исключительно позитивно. Потрясающая концепція. Більше всього тут поражає те, що ти не становишся пасивним учасником, да? Некого созерцания, а ты становишься активным участником. Ты можешь это пробовать, взаимодействовать с этими арт-объектами. И это очень интересно, это классно, это фаново. Ну и приобщаешься к великому. Виставка, де можна всі експонати можна трогати руками, можна роздягати, можна пробувати їх на дотик. Це дуже зараз модно, це дуже актуально, тобто ми стараємося йти в ногу з часом, тому тут немає взагалі нічого. Взагалі, до того дня у галереї «Масло» об'єднали два проекти – дрес-код Олени Науменко та презентацію колекції київської дизайнерки Поліни Велле. За словами куратора проєктів Катерини Носков, зробили це не випадково. У роботах обох авторок у центрі уваги є мода як явище. Дійсно, це абсолютно два окремих проєкти, вони є два окремих проєкти. Окремо був представлений дрес-код Олени Науменко в 2011-му, здається, році у Малій галереї мистецького арсеналу. І окремо представлені були ці образи в ізоляції в Києві. Окремо були представлені клатчі. Тобто це все різні проєкти, але кураторська практика і взагалі хто такий куратор в сучасному сенсі цього слова – це людина, яка бачить щось схоже між різними речами і об'єднує потім все кураторською концепцією. Ось тому в даному випадку було взяти явище моди і було цікаво пропрацювати ці аспекти саме з цих точок зору. Тобто дати погляд
на моду, на явище це саме з таких позицій, а не з таких, можливо, як ми звикли до цього, до неї відноситися. Ось, а оскільки ці авторки працюють з цією темою, було цікаво подивитися, як по-різному може це явище себе проявляти. Як на мене, спільним у цих двох насправді різних проєктах є прагнення обох авторок відвести нас від того, до чого ми звикли, з чим вже знаємо, як поводитися, як на нього правильно реагувати. І тому, в доповнення до незвичних персонажів Олени Науменко, колекція одягу від Поліни Велер, я не скажу, що зовсім вже тебе дестабілізувала. Але, по-перше, ми не побачили тут традиційних тканин. Взагалі, Поліна Велер полюбляє працювати і експериментувати з формами, кольором, фактурою. Мистецтво, особливо сучасне, також доволі часто стає для неї точкою відліку. Як, наприклад, було у випадку з випадково побаченими в Інстаграмі скульптурами Хав'єра Вехана. І на цих от фото ми мали можливість зазирнути, я б навіть сказала, в еволюцію думки дизайнерки і побачити, як все розвивалося. Від першого враження від побаченого до обдумування деталей і, власне, до того, що бачимо на виході. Здавалося б, так просто. Ну-ну. Ще один приклад такої взаємодії моди і мистецтва ми побачили у колекції клатчів, які дизайнерка розробила разом з українськими художниками, щоб вже, так би мовити, спільними зусиллями ненав'язливо і легко привернути нашу увагу до сучасного українського мистецтва, українських художників і актуальних проблем сьогодення. Смотря на эти клатчи, как на выставку картин, мы можем проследить историю от классики до современных работ. От классических техник до новаторских. А также на презентацию в Creative Hub был фотопроект с художниками, где они запечатлены на фоне своих работ, ну и с клатчем, где была напечатана их работа. Они дали согласие, эти работы были отобраны из разных сайтов, і з ними же вони утверджені. Що ж, Олена Науменко пропонувала нам задуматись над тим, хто ми без одягу. А от цікаво, на думку дизайнерки Поліни Велер, чи дають нам такі споглядання авангардних колекцій якусь поживу для розуму? Для розширення кругозору, для підняття культури общей, наверное, це теж так дуже грубо сказано, але в принципі, чим більше буде з'являтися нового качественного продукту, тем нам будет интереснее жить, и мы будем видеть новые какие-то капсульные работы, и у нас будет выбор. Когда есть выбор, мы чувствуем себя свободнее, чтобы разграничить, чтобы убрать рамки, которые человек себе придумывает. Знаете, в французской мове есть такой вислів: Мадлен де Пруст, тістечка Пруста. От про що йдеться? Йдеться про те, що от часом якась мелодія, якесь слово, смак чи запах переносять нас у спогади дитинства в якісь емоційно наповнені для нас події. І от мені здається, що от саме спомин про те, що ми колись носили, може бути для нас непоганим тістечком Пруста, тому що я чомусь думаю, що для більшості з нас от одяг – це не просто шмотки, це не просто ганчірки. Одяг – це якийсь кавалок нашого життя. І саме з одягом пов'язані от події, які ми в ньому переживали. Через те я не знаю, чи правомірно так ставити питання, що от коли ми справжні, в одязі чи без одягу. Мені здається, що можна бути самим собою і одягнутим, і можна бути якимось закритим і повністю оголеним. Але дуже добре, що от питання порушується і що нам пропонують над цим поміркувати. Студенческое время я одевалась очень дорого, там Versace, и одевалась очень бедно, в рваные джинсы, без там прически, и наблюдала, как же реагируют. Скажу так, что это колоссально меняет все отношение, абсолютно, очень сильно. От тебя меньше требуют, когда ты прекрасен, когда ты чист, ухожен. Якщо мені зручно, то це і все. Але є такі речі, які от, зараз, наприклад, все одно не можу переступити. Наприклад, зараз модні от ці кросівки, так?
там, плаття і кросівки. Не можу я одягти кросівки з платтям. От мене, от не можу я. От. Все, я знаю, що ця мода пройде, і це буде дуже цікаво через 10 років, ця хвиля. Буде така, вона буде смішна, знаєте, як 80-ті, от я пам'ятаю, 90-ті. І вони зараз здаються смішними. І ця мода, теж облігаючи от брюки на хлопцях, так, кросівки, вона буде смішна, але це буде вже така от історія вже буде. Це теж дуже цікавий такий, це можна от, слідкувати за цим. Але я не думаю, що я, ну, мені це не дуже цікаво. Я дуже люблю українських дизайнерів і завжди стежу за тим, що вони роблять. І от, наприклад, сьогодні також на мені плаття української дизайнерки одеської Юлії Ефімчук, і яка, до речі, виступає за така в неї ідея про працю. І вона часто бере такі якби лозунги, наприклад, весна пише або комунізм пише, і звертає там так до нас, виходить до такої комуністичного певного робочого класу. До робочого класу. І в цьому також є своя філософія. Тому мені завжди цікаво якісь концепти, філософські якісь ідеї, взагалі ідеї. І тому, звісно, мода в даному випадку, якщо вона має якусь концепцію, а зазвичай вона пропрацьовується, якщо це не якийсь масовий там бренд. Ось. Тому, звісно, це цікаво, я стежу. Завжди зустрічаєте по одежке? Ні. Мене інтересує харизма більше всього. Отношення чоловіка, тому що внутрішня красота, взгляд, жести, міміка. Тобто мене внутрішнє наповнення інтересує більше, але якщо я увижу прекрасно одетого чоловіка, мене це, звісно, дуже манит, тому що одежда може як приукрасити фігуру, так ее испортить окончательно. И если человек знает, как, что на себя одеть, это же прекрасно. Значит, он владеет со своим телом, своим мышлением, и все у него хорошо. Я предпочитаю классику. Но если мне хочется быть свободной и показать это человеку, который со мной, да, напротив меня, что мне не так важно, как я выгляжу, я чувствую с тобой уютно и хорошо, я одену свитер, длинную юбку или брюки приталенные. То есть просто смотря, какое я хочу произвести впечатление. Иногда хочется выглядеть агрессивной, иногда сексуальной. Секс – это тоже хорошо иногда. Показать, что ты привлекательный человек. Ну, в принципе, я зачастую, если выхожу, то это какие-то деловые встречи, поэтому я одеваюсь сдержанно, универсально и на среднюю руку. Незвичні полотна Олени Науменко, як і клатчі Поліни Велер, поживуть у галереї «Масло» до 28 серпня. Так що, якщо хочете от перевірити свої відчуття власними руками, можете туди завітати. Але я думаю, що можете і на відстані от спробувати дати відповідь на спровоковані цією експозицією «Ну чим не вічні запитання?» Оголяти чи не оголяти? Підглядати чи не підглядати, робити те, що роблять всі, чи спробувати часом піти проти течії. Художниця зробила такий інтересний ход, вона дозволила прикоснутися к тому, чому нам говорять обычно в музеях «не трогайте». Вот она дала нам возможность пощупать, потрогать, мало того, стать участниками, она нас вовлекла в конкретное действие посредством своего творчества. И когда мы прикасаемся, мы вот снимаем, оголяем, смотрим, воспринимаем то, что нам обычно незаметно. То есть обычно под одеждой, под дресс-кодом, под какими-то ролями, которые мы играем в социуме, скрывается на самом деле наше истинное «я» и то, кто мы есть. Вот. И когда вот ты это делаешь, ты как-то приобщаешься к искусству, приобщаешься к тому, кто есть человек, и в то же время вовлекаешься. И чувствуешь себя частью. Тело — это естественность. Тело — это часть того, кто мы есть.
оно гармоничное, оно прекрасное, независимо от того, каких оно форм. А то, что сейчас у нас до сих пор пока что происходит в обществе, это оголение тела. Ну, его оголили, сделали его привлекательным, давайте мы на него посмотрим, давайте мы его потрогаем или не потрогаем. Но на самом деле тело — это просто естественное состояние, это часть природы. И нужно к нему относиться легко, не нужно им манипулировать, не нужно им привлекать внимание людей и на нем зарабатывать. А что есть у вас, кроме тела? Как вы можете телом двигаться, что вы можете телом показать? Не только вашу грудь, не только, там, не знаю, ваши плечики, красивое личико, а что есть внутри у вас. И здесь тоже вот показывается, что тело — это естественно на самом деле. И в то же время это и есть проявление того, кто ты есть, через твои изгибы. И очень важно, как ты к ним относишься, к этим изгибам. Вот, как ты относишься к своим изгибам тела, к изгибам тела других людей. И вот об этом, мне кажется, тоже еще важно говорить. И, собственно, вот, собственно, проявление того, что сейчас здесь показывается оголенное тело, но настолько просто и естественно, не в состоянии какого-то там мышцы, там, или я крутой, или грудь, а просто естественно.